У цьому будинку учора сталося вбивство. Нагадаємо, вранці літній чоловік, прийшовши з лікарні, виявив вдома тіло дружини з ножовими пораненнями. За слідчими діями правоохоронців спостерігав ось цей чоловік. Він був понятим. За його словами, підозра копів впала на дві квартири цього ж під'їзду. Там проводили обшуки. Вони смотрели, обиск був, смотрели, що там в шкафчиках, які ножики там були. Вот на кухне. Ну так, матрас поднял, там матрас на полу лежал, одежда висела. Они засняли все это на видеокамеру, но прощупывать не стали. Втім, підозри не підтвердилися, і в цьому будинку ймовірний вбивця не проживав. Зловмисника затримали аж у Харківській області, хоча сам він криворіжець. Нам виявився 43-річний раніше судимий чоловік. Останнього наразі затримано в порядку статті 208 КПК України та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, в рамках якого наразі працівники поліції з'ясовують усі обставини. У разі доведення вини чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. Євген Клусовський, Володимир Нестор. Цей день.